Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі на Першому міському розпочинається щотижневий гостросоціальний проект «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. Вітаю усіх тих, хто прямо зараз долучився до нашої інформаційної команди і до нашої програми. Сьогодні будемо обговорювати тему, яка, дуже сподіваюся, не залишить вас байдужими, друзі. Бо обговорюємо сьогодні тему всиновлення і виховання дітей під час війни. Будемо спілкуватися про це з нашими гостями. До нас сьогодні завітали Алла Кіріяк, засновниця благодійного фонду «Вітрила дитинства», тренерка з підготовки кандидатів в усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі, а також психологиня Світлана Шершень з цього ж благодійного фонду. Шановні гості, вітаю вас. Вітаю. Добре. Ну, те, що повномасштабне вторгнення росіян в Україну змінило повністю наше життя, абсолютно в усіх сферах нашого життя. Найскладнішим, як мені здається, це тема всиновлення дітей. Про виховання трохи пізніше ми обов'язково поговоримо, а ось про всиновлення, так, це дуже така болюча тема на сьогодні. Що найрадикальніше війна змінила у цьому плані, у цьому питанні, Алла? Ну, насамперед, найрадикальніше те, що наших дітей змушені були евакуювати за кордон в перші дні війни. Відповідно, діти, які мали можливість виховуватися в нових сім'ях, бути усиновленими, чи бути влаштованими прийомні сім'ї, під опіку, в дитячі будинки сімейного типу, на майже півтора року втратили цю можливість, оскільки вони перебували фізично за кордоном. Це Польща, Румунія, інші країни. І ми завжди кажемо про те, що право дитини на сім'ю чи найпріоритетніше після, да, право на життя, право на здоров'я. А в даному випадку було порушено їхнє право на сім'ю. І тільки завдяки тому, що в червні 23-го року нарешті були внесені зміни відповідно в законодавство, і цей процес, так би мовити, розблокували, да, з певними труднощами, з певними нюансами, але процес влаштування дітей, процес усиновлення дітей був, так би мовити, відновлений. Але, ну, існують так само певні труднощі. Ну, а також ми розуміємо, що з настанням війни це завжди була проблема. Ну, проблема, да? Проблема так, пошук сімей для дітей, про те, що діти не повинні виховуватись в інтернатних закладах, а мають виховуватись в сім'ях, оскільки сім'я – це те середовище для дитини, яке природнє, та, яке дає їй всі необхідні умови для розвитку. Це турбота, це любов, це виховання, це місце, це територія безпеки, де можна, де зростає дитина повноцінною особистістю. А, ну, зрозуміло, що з настанням війни ця ситуація ще більше ускладнилася, оскільки одні діти були евакуйовані за кордон, а інші продовжували сиротіти на території України. Тут під обстрілами, тут в ситуації небезпеки, оскільки і війна вплинула також і на біологічні родини. А хтось втратив роботу, хто і до цього зловживав алкоголем, ще більше опустив руки. Тобто ми розуміємо, що соціальне неблагополуччя в сім'ях, воно посилилось, воно зросло, що і призвело до збільшення кількості дітей, які залишилися без батьківського піклування. На сьогоднішній день найбільш гостро стоїть питання саме з всиновлення сиріт або прилаштування діточок до родин, так, до опікунів. Це ж можуть бути люди і з близького рідного оточення. Так, тут дуже важливо говорити і звертати увагу глядачів, мешканців області, громадян України на те, що часто, коли мова йде про
прийняття дитини-сироти чи дитини позбавленої батьківського піклування в сім'ю, часто вживається поняття усиновлення, і всі одразу розуміють, про що мова. Але важливо розуміти, що в Україні, окрім усиновлення, існують і інші форми сімейного виховання. Як ви правильно зазначили, це опіка або піклування. Опіка – це коли діти влаштовуються від 0 до 14 років, а піклування настає вже з 14 до 18. Ну, це така якби формальна, да, відмінність. Як правило, під опіку діти влаштовуються до близьких і рідних людей. Це бабусі, це тьоті, це хрещені, це, зрештою, сусіди, бувають навіть вчителі, бувають, що це батьки друзів дитини. Тобто ті небайдужі люди, які були поруч з дитиною на момент її посиротіння, і вони її приймають в своє оточення. Це дуже, мені здається, такий складний, кропіткий психологічний шлях сприйняття самого себе у прийнятті цього рішення, так? Що стосується дорослих людей, безумовно. Так, ось і виникає питання тоді, Світлана, скажіть, будь ласка, ось зараз, якщо порівнювати той психоемоційний стан людей, які перебувають на етапі прийняття рішення щодо всиновлення або оформлення опікунства. Яка різниця між довоєнним часом і воєнним часом? І чи є ця різниця у психоемоційному стані таких персон? Ну, психоемоційний стан людей зараз у всіх доволі важкий. Дітей теж. У людей, які вирішили взяти дітей під опіку, либо взяти, встановити дітей, ці люди повинні розуміти, ну, складність цього процесу. Це по-перше. І розуміти, що коли ви приймаєте дитину в свою родину, це повинно бути дуже виважене рішення. Виважене рішення не тільки тато і мама. Є ще, припустимо, в родині біологічні діти, ну, які є в родині вже. Так, так. Дитина ця біологічна теж повинна бути підготовлена, що в родину прийде інша дитина. Є члени сім'ї, це бабуся, дідусі. Це дуже такий виважений повинен бути крок. Це повинно обговорюватись в родині. Треба не забувати те, що люди, які вирішили зробити такий шаг благородний, вони повинні навчатися, пройти і навчання. Вони повинні займатися самообразуванням. Тим, що вони повинні читати літературу, якої зараз дуже багато. Тобто пізнати всі рівні виховання дитини і фізіологічного, психологічного розвитку дитини в залежності від віку дитини. Вік дитини може бути, це може бути маленька дитина, так, а це може бути дитина 6, 7, 10, 12 і 15 років, яку ви берете в свою сім'ю. А це вже підліток? Це вже це встановлена дитина. Так, людина, так. Це вже, ну, як вони самі себе так вважають, що вже доросли. До цього я кажу, що родина, яка приймає дітей в свою родину, повинні знати, що може бути в родині, які особливості розвитку дитини, фізіологічні, розвиток дитини психологічний. І ніколи не боятися звертатись до фахівців, якщо виникають такі проблеми. До речі, а психологи працюють із потенційними кандидатами на всиновлення, на опікунство? Ось. Ну, є навчання, пані Алла, скажіть. Яке проводять в тому числі і психологи.
Але, як правило, це за потреби, якщо батьки вважають за необхідне, вони звертаються до психолога. А те навчання, яке передбачене, яке у нас проводить в нашій області, обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, серед тренерів є психологи. І навчання побудовано на психологічних аспектах, звісно. Цей процес, він соціальний, але він психологічний переважно. Наскільки важко ось за вашими особистими спостереженнями потенційним кандидатам на батьківство, так, сприймати ось якусь нову інформацію, сприймати нових себе в нових якостях? Я вам дуже дякую за це питання. Одразу згадався той період, коли я навчала кандидатів. До речі, крім опіки, у нас є ще дві форми. Це прийомна сім'я і дитячий будинок так. сімейного типу. Це коли громадяни України приймають, не перебувають в родинних стосунках з дитиною, просто, умовно кажучи, чужі люди приймають дітей в свою сім'ю за плату, да, за підтримки держави. І в прийомній сім'ї виховується від однієї до чотирьох дітей, а дитячий будинок сімейного типу – це вже коли дітей 5 і більше, до 10 максимум. Так от, на цих навчаннях перші дні навчаються всі разом усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, вірніше, кандидати, так, як ви правильно зазначили. І часто люди, які вже мають досвід виховання дітей, як правило, це або опікуни, або прийомні батьки, або батьки-вихователі, бо усиновлювачі – це переважно ті сім'ї, які ухвалили таке рішення через неможливість мати біологічних дітей. А вже опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі – це абсолютно усвідомлені люди, які готові професійно виховувати дітей, яким держава делегує право на виховання дітей не в інтернатному закладі, а в сім'ї. То такі люди, вони переважно вже виховали своїх дітей, вважають себе успішними батьками, вважають себе такими на досвіді, як то кажуть, досвідченими. Це можуть бути навіть багатодітні сім'ї. І от уявіть собі, коли їм кажуть, що ми зараз вас будемо навчати виховувати дітей. Різні були у мене випадки в моєму досвіді, коли говорили відверто, чому ви можете мене навчити? Я виховав 6 дітей. Я знаю про це все. А на завершення навчання одна мама, я ніколи не забуду цей випадок, мама виховала 6 дітей. Останній день навчання, підводимо підсумки, вона каже, у мене таке враження, що я стою гола перед вами. Серйозно? Що я абсолютно нічого не знаю. І перше, що я зроблю, це по приїзду додому попрошу вибачення у своїх рідних дітей за ті помилки, які я допускала під час їх виховання. Боже, як зворушливо, слухайте. Так. Тобто це мова про те, що нам здається... Ми знаємо про це, про виховання дітей все, особливо, коли ми пройшли шлях від немовляти до підлітка, навіть ви відреагували на слово підліток, тому що той, хто вже виховав підлітка, знає, про що мова. Так. Коли дитина ще не доросла, але вже не дитина, і коли це дійсно найскладніший період в житті кожної людини, підлітковий вік. Тому... після цього нам здається, що ми можемо все нам, батькам. Але насправді в цьому житті ми вчимося чому завгодно. Окрім найважливішого, на мою думку. Тому, як виховувати дітей, аби виростити їх повноцінними. Часто ми своїм вихованням можемо травмувати наших дітей, навіть цього не помічаючи. Іноді ми бачимо на вулицях, як люди виховують цих дітей, фізично їх караючи, принижуючи їх і так далі. Я абсолютно переконана, якби ця інформація, якби ці знання доносилися ще, можливо, в школі, в старших класах, або існували такі курси для молодих батьків, які готуються стати батьками, то щасливих дітей у нас було б набагато більше.
Так, безумовно, повністю погоджуюсь. Якщо говорити про форми всиновлення, так, як, ну, якщо це коректно або некоректно форми говорити. Форми сімейного виховання. Форми сімейного виховання. Кому простіше, якщо можна так висловитися, отримати опіку, всиновити дитину? Це сімейна пара, яка, ну, за якихось об'єктивних причин не може мати власних дітей, або це будинки сімейного типу? Насправді, між цими формами існують певні відмінності, іноді суттєві відмінності, але такий загальний підхід в усіх формах, в тому числі в усиновленні, один. Людина має мати власне або орендоване житло, ну, відповідно, з завіреними документами, постійний дохід, відповідний стан здоров'я, не повинна мати судимостей. І, ну, стан здоров'я мається на увазі в тому числі сертифікат від психіатра і нарколога. Тобто це такі ключові базові речі, без яких, власне, не можна прийняти дитину на виховання в жодну з форм. Але якщо говорити про відмінності, то усиновлення – це прийняття дитини в свою сім'ю на правах біологічної дитини за рішенням суду. І, тобто, рішення про усиновлення дитини ухвалює суд. Якщо ми говоримо про опіку, то ми вже говорили, да, що це переважно родичі, знайомі, близькі дитині, то зрозуміло, що родичам найпростіше. В тому плані, що буває так, що дитина вже декілька років живе в сім'ї родичів. Перш ніж офіційно буде цих одного з родичів визнано опікуном дитини. Тобто тут є юридичні, і психологічні аспекти. Ну, в питанні, кому простіше, так? Ну, прийомна сім'я, ну, відповідно, приймає дітей на власну житлову площу. Відповідно, вона має її мати з належними умовами, з нормальними умовами, необхідними для виховання від одного до чотирьох дітей. Тут в залежності від того, наскільки є ресурс, спроможності і умови, так? А вже дитячий будинок сімейного типу може бути створений як на власній житловій площі, так і держава має попіклуватися і забезпечити житлом батьків-вихователів, які приймуть на виховання дітей. Але важливо такий момент, що дитячий будинок сімейного типу, коли це створювалися перші дитячі будинки сімейного типу в Україні, це було років 20-30 тому, то... по суті, при встановленні незалежності приблизно, країни. Приблизно, так. В ті часи. Ну, в певних регіонах по-різному були пілотні такі дитячі будинки сімейного типу. У нас це можемо рахувати десь 20 років тому. То положення передбачає, що діти влаштовуються протягом року, і максимальна кількість дітей – це 10 дітей. Але законодавцем ця форма була придумана, так би мовити, для великих сімейних груп дітей. У нас сиротіють діти сімейними групами 5 дітей, 6, серйозно? 7 дітей. Один із таких унікальних випадків, ну, ще 10 років тому, до якого я мала безпосереднє відношення, це влаштування в створення дитячого будинку сімейного типу і влаштування сімейної групи з 7 дітей. І довгий час це був єдиний, мабуть, дитячий будинок сімейного типу з такою кількістю дітей, де діти від 2 до 12 років. 4, 5, 6, 7, уявіть, 7 дітей. Зараз уже є дитячі будинки сімейного типу, де є і 8, і 9 дітей однієї сімейної групи. Тобто, коли під одним дахом, ну, фактично виховується одна сім'я. В нашому випадку це було ще троє біологічних, 7 прийомних і загалом 10 дітей. І, слава Богу, в цьому дитячому будинку сімейного типу вже 12 років функціонування, вже виросли і вийшли у самостійне життя старші діти. І вже 4 нововлаштованих, і дає Бог сили батькам продовжувати цю благородну справу.
Так. Друзі, маємо відійти на невелику перерву, після якої знову повернемось і продовжимо нашу бесіду. Залишайтесь поруч. Вітаю усіх тих, хто щойно долучився до нашої компанії, друзі. Нагадаю, сьогодні у гостросоціальному проєкті «Червона межа» ми обговорюємо тему «Всиновлення і виховання дітей під час війни». І спілкуюся на цю тему з нашими гостями. До нас сьогодні завітала Алла Кіріяк, засновниця благодійного фонду «Вітрила дитинства», і Світлана Шершень, психологиня цього благодійного фонду. Ми багато про що вже поговорили з вами. Світлано, до вас питання. Ось, на вашу думку, як ви вважаєте, взагалі, думка про те, щоб всиновити дитину, ну, це, на мою особисту думку, це така доленосна думка. Серйозний підхід має бути абсолютно в усіх аспектах. І ось як ви вважаєте, що повинні розуміти самі усиновлювачі при зваженні на усиновлення дитини? Перше, я хочу сказати, що ми вже в першій частині нашої передачі коснулися тої теми, що батьки, усиновлювачі повинні чітко розуміти, що це дуже виважений крок. До родини входить дитина, нова дитина, якій вони повинні забезпечити всі умови виховання, набуття дитиною умов, які прийняті в цій родині. Давайте так, виходить, дитина, яка раніше жила в своїй родині, своїй системі родинній, по якійсь причині залишилась без цієї родини. Mm-hmm. Під час війни це дуже багато, ну, наприклад, з'являються зараз діти, які вже сироти, батько і мати загинули, допустимо, військові. Тобто дитина залишилась без батьків. Така дитина входить в родину, і люди, які прийняли цю дитину, які стали батьками, серцем прийняли цю дитину, повинні розуміти, що вони повинні постійно відчувати стан цієї дитини, бути доброзичливими і ніколи не зневажати пам'ять про батьків, розмовляти про них, про цих батьків. Це мова йде вже про дитину, яка свідомо розуміє про те, що вона опинилася в таких обставинах, більш-менш доросла. Ну, дитина 6-7 років вже не розуміє, що це не її батьки. Так, безумовно. І ця родина, яка прийняла таку дитину, не повинна не зневажати і не замовчувати, що були такі тато і мама. Якщо є фото, фотографії, якісь спогади, спілкуватись і розповідати дитині. Наприклад, якщо це військовий, що це батько, який загинув, герой. Угу. Щоб дитина своє життя пам'ятала свого батька та мати. Тобто це дуже велика така от навантаження на батьків прийомних, але це повинні розуміти, що так повинно бути. Не зневажати ні в коєму разі, так, що дитина не повинна забувати своїх біологічних батьків. Таке ступінь вдячності у такій дитині до своїх других батьків, якщо так можна висловитися, ну, буде неабиякою потужною і сильною. Так, отой зворотній зв'язок, який дитина буде надавати таким батькам, він же буде більш потужним. Ну, по-перше, дитина буде легше адаптуватися в цій родині. Вона буде знати, що про її батьків пам'ятають і не замовчують у тому, що були якісь батьки. Це її батьки, які її народили. Вони завжди будуть біологічними батьками. Тобто варіант, який може статися, на жаль, так, може статися, коли батьки, коли всиновлювачі у дитині
повністю відрізають пам'ять про своє попереднє життя, це ну, неприпустимо. Це неприпустимо, тому що це йде порушення сімейної системи. Угу. Кожна людина в сімейної системі має якесь значення. Значення має мама, тато, там брати, сестри, сіблінги, ну, має значення і бабусі, і дідусі. Тобто, якщо дитина буде розповідати про своїх батьків біологічних, про дідуся, бабусю, про іншу родину, треба їх слухати. Так. І бути зацікавленими цими темами, бесідами. Не зневажати це. І не перешкоджати, наприклад, дитині, яка все ж таки ще залишилась з якимись родичами, наприклад, у зустрічі. Ні. Повинні, наприклад, напроти йти на це. Так. Щоб діти відчували сімейну підтримку. Тому що родина – це система. Система родини – вона нікуди не дінеться. Ми повинні виховати дитину здорову, здорову фізично, психологічно. І якщо родина прийняла цю дитину в родину, вона повинна піклуватися про її психологічний, емоційний стан. Тільки так. Дозвольте, я додам так, з цього приводу. А тут мова йде, тобто все залежить від того, якого віку дитина. А дійсно, у разі, якщо у дитини є потреба у спілкуванні з біологічними родичами, ну, дуже рекомендовано усиновлювачам. І, власне, є зобов'язання у прийомних батьків, батьків-вихователів не перешкоджати цьому. Але нав'язувати цього дитині також не потрібно. Тут все залежить від того, наскільки дитина відчуває потребу. Да? Світлана навела приклад такий, да, трагічний, коли дитина втратила своїх батьків внаслідок війни. Як правило, такі діти одразу влаштовуються в сім'ї родичів. Угу. Але у нас бувають випадки, коли діти втрачають біологічні сім'ї внаслідок позбавлення батьківських прав. Угу. І ми можемо собі лише уявити, що було до того в цій сім'ї, де батьків позбавили батьківських прав. Так, якщо зараз все ж таки такими ключовими, основними це підставами для позбавлення батьківських прав, це є або жорстоке поводження з дитиною, насильство, або загроза життю і здоров'ю, угу, через недогляд, через незабезпечення базових потреб і так далі. Разом з тим, діти, залежно від віку, все ж таки продовжують любити своїх біологічних батьків, продовжують їх виправдовувати, продовжують мріяти про зустріч з ним і втайні сподіватися на те, що ці батьки зміняться, що вони зможуть повернути їх. Тобто різні випадки бувають, все дуже-дуже індивідуально, але правда, нові батьки – будь-то усиновлювачі, прийомні батьки, батьки-вихователі чи опікуни, повинні розуміти, що не можна перекреслити минуле дитини. Тому що воно є, воно основа, воно фундамент. Це те, на чому дитина росла і виховувалась до 5-6 років. Звісно, чому усиновлювачі в переважній більшості мріють про немовлят. Так, так. Тоді дитина нічого не пам'ятає, і її легше виховати в традиціях, в принципах, в цінностях своєї сімейної системи. Виникає питання, як бути з тими дітьми і що їм розповідати, коли дитинку всиновили. Це добре, їй не перешкоджають спілкуванню зі своїми кровними родичами, там ті, які залишилися. Але у дитини виникає питання, чому я живу з вами, а не зі своїми рідними, зі своїми кровними родичами? Ну, по-перше, від дитини нічого не потрібно приховувати. Ми говоримо зараз про різні віки. Так, вік дитини може бути маленький, але дитина і в маленькому віці дуже хорошо розуміє і пам'ятає, що було в її житті. Тому ці батьки, які прийомні чи усиновлювачі, не повинні зневажати і повинні створити для дитини ситуацію, яка буде найбільш м'яка для дитини, дружня. Намагатися з дитиною постійно розмовляти, що дитину турбує, що він відчуває. Постійно цей зв'язок повинен бути.
Угу. Тільки такими кроками можна налагодити контакт і адаптацію дитини в родині. До речі, а ось питання, ну таке, дуже делікатне, на мою думку, питання таємниці всиновлення. Чи варто її дотримуватися, тим більше, якщо дитинка була ось взята у родину немовлям. І ось її виховали, вона вже доросла людина, підліток. Чи варто їй знати справжню свою історію появи в цій родині, як вважаєте? Я, знаєте, додам, перш ніж відповісти на це питання з приводу спілкування з біологічним родичем, щоб ми не налякали наших глядачів, у усиновлювачів є право не допускати цього спілкування. Є право. Є право. Але, як показує життєва ситуація, досвід і випадки різні, ті родичі, які нічого не зробили для того, аби дитина не пішла в сім'ю чужих людей, не залишили її з собою, не забезпечили необхідні умови, як правило, вони з'являються в житті дитини не для того, щоб підтримувати стосунки, а якісь конструктивні. А з різними мотивами, ну, абсолютно різними. Можливо, навіть і меркантильними. Можливо, навіть і меркантильними. Одна справа, коли це бабуся, якій 80 років, і вона в силу свого стану здоров'я не може опікуватись дитиною. Так, це одна справа. Угу. А інша справа – це якась тітка, яка мала можливість, і в тому числі, але нічого не зробила, але наполягає на якихось своїх правах там на дитину. Тут ми йдемо за дитиною, якщо в неї є потреба. Угу. Чому важливо знати соціальну історію, історію посиротіння дитини майбутнім прийомним батькам чи усиновлювачам? Тому що легше потім будувати стратегію і розуміти ці потреби. Що стосується таємниці усиновлення, у усиновлювачів є право її зберігати. Інша справа в тому, що... Ну, тобто право є. Є право. Є право, так. Таємниця усиновлення в Україні не скасована. Право є. Є обов'язок у службу справах дітей строго зберігати таємницю усиновлення з моменту, як тільки кандидат переступив поріг служби у справах дітей і заявив про своє бажання всиновити дитину. Але... чи варто це робити по відношенню до дитини? Ну, так, то це вже це таке складна, людське питання. Це складна дуже тема. До цього часу існують сім'ї усиновлювачів, які мріють про усиновлення немовляти і імітують вагітність, наприклад. Переїжджають в інші міста для того, аби ніхто ніколи не дізнався, і людей можна зрозуміти. Насправді, мотив усиновлення через неможливість мати власну дитину – це про особисту трагедію, це про травму. Тому люди намагаються це все мінімізувати, і це травматично і для дитини дізнатися правду про своє походження. Але чим раніше дитина про це дізнається, тим легше і швидше вона прийме цю реальність. Ми рекомендуємо говорити з дитиною про це на прикладі казок, наприклад, там, про Дюймовочку, про Золушку. Є дуже багато про Попелюшку, є дуже багато різних фільмів, де можна, які можна переглядати разом з дитиною, потім обговорювати, які підведуть дитину до думки, що у дитини може бути декілька сімей, що у дитини може бути дві мами, одна, яка народила, а інша, яка виховала, подарувала любов, турботу і піклування. І коли дитина поступово, дозовано, отримуючи цю інформацію, почне сприймати це природньо, тоді настане час. Це насправді дуже така делікатна і складна тема, ці всі психологічні дуже аспекти. Дуже делікатна, це питання, ну, декількох програм, да, і, ну, дуже специфічно, але... Тому ми і рекомендуємо звертатися до фахівців, до спеціалістів, для того, аби вони допомогли побудувати правильну поведінку, правильну стратегію, у разі, якщо батьки зважаться на те, щоб не приховувати. До вас особисто були такі звернення, Світлано? Чи доводилось працювати з такими випадками? Доводилось працювати з такими родинами. Ми знаходили, ну, це дуже делікатна тема, насправді, так. Дуже делікатна, яка не може розпространятись дійсно,
Але я дуже радію, коли батьки вдруг так по щелчку пальця розуміють, що, ну, наприклад, коли родина не в змозі була народити дітей, своїх біологічних дітей не було, вони взяли, всиновили дитину. Були деякі аспекти непорозуміння, вони звернулись до фахівця. Ось. І коли було запропоновано, скажімо, мамі, яка довгий час не могла завагітніти, зрозуміти те, що якщо би від дитини, яку вони зараз взяли в родину, якщо б в неї не було її мами, тата, які народили ту дитину, то вони вже б не мали цю дитину. Тобто подякувати цій родині, яка народила цю дитину. Такий от тонкий момент. Це вищий ступінь усвідомленості насправді. Так. Як правило, люди, такі егоїсти, так? Ми, якщо це моє, то це тільки моє, і я ні з ким ділити не хочу, але це такий вже досить високий рівень усвідомленого підходу і розуміння суті, в тому числі психологічних аспектів. Тому і рекомендуємо постійно займатися самоосвітою, читати додаткову літературу, тому що психологія сирітства – це така непроста, дуже специфічна тема. В цьому треба розбиратися, орієнтуватися і розуміти наслідки своїх необачних дій. Знаєте, ми з вами до початку ефіру, не так багато часу залишилося, ми говорили про те, що Одеська область – один із тих регіонів в Україні, який майже у лідерах першості щодо кількості дітей, які потребують всиновлення або опікунства. Так, не будемо зараз згадувати, на якому саме місці, але 5 тисяч, близько 5 тисяч дітей, які потребують зараз сімей, це доведений факт. Ось, що б ви побажали тим, хто наразі думає про всиновлення, думає про опікунство, але не наважується? Дякую за таку можливість це сказати, але маленьке уточнення, 5 тисяч дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, переважна більшість з яких вже виховується в сім'ях. Як тільки дитина усиновлюється, вона втрачає статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Тому чим більше буде усиновлених дітей, чим більше державних дітей, яких називають статусних дітей, ставатимуть за рішенням суду татовими і маминими, тим менше в нашій області, ми будемо втрачати це лідерство, і все буде добре. Я знаю, що мій досвід дає мені підстави говорити про те, що насправді дуже багато людей думають про це роками. Зважуються на цей крок роками, оскільки вирішити прийти в службу у справах дітей і розказати про свій біль, не у кожного вистачає сил. Водночас, зробивши перший крок, можна одного разу ризикнувши залишитись назавжди щасливим. Так, так. Тому перше – не боятися, а друге – почитати законодавство. От просто банально погуглити 905 постанову, яка регламентує порядок усиновлення, і подивитися, що очікує в цьому процесі. Ми кажемо, ми знаємо, що на народження дитини ми очікуємо 9 місяців. Усиновлення відбувається приблизно стільки ж. Спочатку ухвалення рішення, збору документів, навчання кандидатів, пошуку дитини, знайомства з дитиною, звернення до суду і щасливого отримання рішення суду і моменту, коли дитину забирають або з закладу, або з сім'ї, яка вона виховувала. До речі, діти, які у нас виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, теж перебувають на обліку усиновлення. Не всі, але перебувають. Тобто всиновити дитину можна не тільки з інтернату, а ще й з сім'ї.
Дуже сподобалося мені ваше висловлювання. Ну, це така собі правда життя. Один раз ризикнувши, ти можеш на все життя залишитися щасливим. Ось саме цього ми і щиро бажаємо вам, друзі. Не вагайтеся, ви завжди можете розраховувати як на психологічну, так і будь-яку всебічну допомогу у питанні всиновлення і виховання дітей. До служби у справах дітей. Так. І ти. Так, Алла Кіріяк, засновниця благодійного фонду «Вітрила дитинства», тренерка з підготовки кандидатів в усиновлювачі, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі. І Світлана Шершень, психологиня благодійного фонду «Вітрила дитинства». Дякую вам за вашу участь у сьогоднішньому проєкті. Ну, моє ім'я Дякую. Олександр Філяєв, друзі. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. Побачимось наступного тижня. Бувайте.